граки. Певно, кожен шостий чув погане у бік Воронові. Адже навіть англійською мовою цей фільм звучить як White Raven. Raven – це круг. Так, так, так. Воронові. Мої улюблені Воронові, якими я так захоплююсь, дивуюся їхній квітливості і боюся, що вони колись захоплять світ. Але з ними пов'язане одне з найбільш заїжджених питань в орнітології – як відрізнити ворона, крука, ворону сіру, чорну та білу. У цьому відео я спробую максимально детально розкрити це питання, щоб принаймні у вас, мої любі підписнички, які вже поставили лайк і підписалися, не було ніякої плутанини стосовно цієї родини птахів. Готуйте чай, каву та приємного перегляду, а також поширюйте це відео та пишіть коментарі. А в кінці відео я розповім, як ви можете отримати цю колекційну монету із зображенням сороки. До речі, яка є героїнею цього відео. Почнемо розбиратися у воронячих справах із найбільш таємничої та заплутаної темної четвірки, яка оповита безлічю міфів, легенд, забобонів, які вам не розповім. Бо на цю тему вже є відео з Юліаною, хоч воно і стареньке, але ви можете його переглянути ось за цією підказкою. Як переконливо, я ж ледь не повірила. Крук – це найбільший представник воронових фаунів України. Це такий велетенський цілком чорний птах розміром із середньостатистичного пса. Має характерний дзьоб, який є наймасивніший відносно голови серед решти воронових. Крім того, він повністю чорний та частково опушений. Птах має яскраво-металічний відблиск по всьому тілу, а також клиновидний хвіст. Крім розмірів і фізичних особливостей, круки відрізняються і поведінковими особливостями. Вони оселяються в старих лісах або в великих парках, а в осінньо-зимовий період трапляються на відкритих територіях, полях або смітниках. Круки стараються уникати сильно урбанізованих територій, тому серед міста їх побачити вкрай тяжко. Але за містом це вдається дуже легко. Ці птахи мають характерний голос, який звучить як кру. Через цей і він отримав цю назву – крук. Власне, це кру має цілу палітру відтінків, так би мовити, за емоційним забарвленням. Може бути поодинокі гучні кру, а можуть бути серійні кру-кру-кру-кру, які подібні аж до муркотіння. Мені навіть інколи вдається з ними поспілкуватися. Найліпше на контакт йдуть поодинокі круки. Круки – одні з найрозумніших птахів. Вони можуть чекати, якщо від цього вони отримують більше. Вони можуть планувати свої дії на майбутнє. А також можуть вступати в симбіоз з вовками, наводячи їх на ціль. Відео не те, але принцип той самий. Також вони можуть показувати напрям руху або куди потрібно звернути увагу. Для цього вони беруть якийсь предмет дзьоб, там палочку або щось інше. І після того, як до нього звернули увагу інші круки, показує вже власне напрям. Молоді птахи не мають металічного відблиску, а мають буре забарвлення пір'я. Крім того, нагадую, в українській мові є лише одна назва для цього птаха – крук. Граків можна побачити у наших містах у осінньо-зимовий період, поважно крокуючих біля узбіж доріг, у парках та скверах. Крім того, увечері спостерігаються величезні зграї граків та галок. Дорослий птах має цілком чорне оперення із пурпурово-синім відблиском. Дзьоб також чорний, а основа має світло-сіру голу шкіру. У молодих птахів бурувате оперення із слабким металічним відблиском. Дзьоб не має голої шкіри. Гніздяться граки переважно колоніями, а мігрують з граями і з галками. Ворона сіра – єдина ворона, яку ви можете побачити на території України. Вона гніздиться парами, а в осінньо-зимовий період збирається з граями. Під час того, як пташенята вилітають з гнізда, може бути агресивною і до людей. Через високий рівень синантропізації ворони часто взаємодіють із людьми. Якщо ви бачите, що у вас ворона кидає горіхом, це не означає, що вона хотіла вас ним поцілити. Вона лише просить допомоги, і якщо ви його розчавите, вони вам будуть вдячні. І з цією самою метою вони кидають горіхи на пішохідні переходи під автомобілі. А коли загорається зелене світло,
повітря збирають ядра горіхів. Загалом ворона сіра, як і решта воронових, є всеїдними. Вони можуть їсти як і плоди і насіння різних рослин, так і їжу тваринного походження. Зокрема, під час сезону підгодівлі пташенят вони навіть можуть впольовувати інших птахів або серців. Дорослі птахи мають темне оперення і лише на потилиці сіре пір'я. Крім того, райдушка ока яскраво-блакитна. А молоді птахи мають замість сірого коричневе забарвлення і райдушка ока темно-сіра. Гніздяться в дуплах, щілинах будинків, мостів, леп. А в зимовий час часто тримаються зграї разом з граками. Крім того, галки, на мою думку, мають один із наймилозвучніших голосів серед воронових і відносно своїх родичів найменший розмір. Не всі представники воронових мають темне оперення. Є і яскраві представники цієї родини. Наприклад, цим відома блакитно-крила сойка або білобока срока. А у Північній Америці взагалі живе сойка блакитна, яка за своїм оперенням радше схожа до ракшевих. Сорока – пташка із контрастним чорно-білим оперенням. На чорній частині тіла яскраве металічне оперення. Хвіст чорний, відносно довгий і з яскравим відблиском. Сороки гніздяться парами. Мають незвичне кругле гніздо із дашком. Крім того, часто у одної пари сорок є кілька гнізд, де вони гніздяться по черзі, із санітарно-гігієнічних міркувань. Сойки – пташки із неймовірно яскравими синіми крилами, чубчиком і чорним вусом. Крім того, сойки – чудові пародисти. Вони гарно повторюють голоса канюка і кота. От вони роблять це для того, щоб успішніше красти яйця дрібних горобцеподібних, як це роблять і інші воронові. Горіхівка і кукша – досить рідкісні птахи в Україні, трапляються лише на Поліссі. Горіхівка має ребе коричнево-біле оперення, трапляється на Поліссі, живиться кедровими горішками і інколи спостерігаються інвазії цих горіхівок через неврожай власне кедрових горішків, і тоді горіхівку можна побачити на короткий час по всій території України. А от кукша виглядає як велетенська горіхвістка із рудим хвостом, трапляється також на Поліссі, але інвазії цього виду не спостерігаються. І ось нарешті ота міфічна чорна ворона, яку всі бачили, але насправді її ніхто не бачив. Вона трапляється на території Європи. Її ареал завершується там, де починається ареал сірої ворони. І на межі цих двох ареалів трапляються гібриди цих двох видів. Ось так вони виглядають. Чорна ворона має цілком чорне оперення, майже як круг, але тільки менше. І не плутати з граком, адже я вже говорив, що граки мають білий дзьоб. І не плутати з молодими граками, які є коричневими і з чорним дзьобом. Тобто абсолютно чорний птах розміром з нашу сіру ворону, але трапляється лише на території Європи. Галка альпійська – відносно невеликий птах із цілком чорним оперенням, але із жовтим дзьобом і червоними ногами. Трапляється на висоті близько 1500 метрів, тобто її можна спостерігати в горах Європи, Азії і частково Африки. В Україні, як і чорна ворона, є рідкісним залітним видом, тобто видом, який фіксувався лише кілька разів, і зазвичай ви її не зможете спостерігати на території нашої держави. Що ти як біла ворона? Ми часто таке чули десь там, але ніколи не бачили цю білу ворону. Насправді вона існує, і це не якийсь окремий вид. Це просто звичайна ворона, але альбінос. Тобто в її організмі не синтезується пігмент, який би її зробив звичайною сірою вороною. Часто це пов'язане із високим рівнем урбанізації. Таке трапляється у воронових інших видів. Наприклад, є часткові альбіноси граків, галки, ворони сірої та інших. У вас набагато більше шансів побачити на території України саме білу ворону, а не чорну. Тому спостерігайте і шукайте їх. Крім того, є кілька видів, які зовсім не є вороновими, але часто люди їх плутають. Це дріж чорний і шпак.
Тріщорний, невеличкий птах, менший, ніж галка, із яскраво з жовтим дзьобом і жовтою райдушкою навколо ока. Це є представник дроздових, зовсім не воронових. А шпак – це пташка така рябенька, невеличка, часто великими зграями мігрує і зовсім не схожа на воронових, але подібна тим, що дуже добре пародіює різні голоси. У цьому відео ми розглянули усіх воронових, яких можемо в теорії виявити на території України, і давайте кількох з них повторимо. Крук, грак, ворона сіра, галка, сорока, сойка, горіхівка, кукша, чорна ворона, галка альпійська. А зараз саме час подякувати тим, хто підтримує цей проект фінансово, підписками на BuyMeACoffee чи спонсорством на YouTube, а також одноразовими платежами на картки. Дякую. Завдяки вам я можу робити відео частіше, цікавіше та якісніше. А якщо ви хочете підтримати цей проект фінансово, всі реквізити в описі та закріпленому коментарі. І зараз саме час провести розіграш цієї колекційної монети з острова Сан-Фелікс із зображенням сороки, яка була героїною цього відео. Для цього вам потрібно бути підписаним на канал, поставити лайк, написати коментар і по можливості підписатися на мій інстаграм. Ну і звісно ж поширити це відео у вашій соцмережі. А переможцем минулого розіграша став ось цей пан. Напишіть мені, будь ласка, в інстаграм та отримайте ваш подарунок. Дякую за перегляд, сподіваюся, це відео вам було цікавим. Пишіть в коментарях, що найбільше вас вразило, а також додаткові запитання. Крім того, будь ласка, поширюйте це відео, ставте лайки, пишіть коментарі, щоб YouTube хоч трошки його рекламував і воно набрало хоч якісь перегляди. Дякую за перегляд, до нових відео.